конечно, вылетели с клуба. Но первая половина как будто дольше была, нет? Ну, ёпырни, Филадельфия. Вторая половина-то так, чисто как Росгодни. Росгодни. Так, а в какую сторону? Там. Не. Ну, сквело, то самі любил. Добрый стендап, допоручую вам такі пиволы. Короче, не проверяли там очкування. Да, прошмагнули. Повезло, повезло, хорошо залетели. А ну, роздай. До Микачі не йдемо. Ну, мам, на українському конті, йо? Ну, я не вмію, якщо я би хотів їхати до Микачі, ну, на болік. Ну, пак не йдемо. Не хочеш. Ну, так трошку хотіла, йо, он драгі є, розгодні. Ну, ми... Ну, ми маємо тугу студентську сливу, я ту много. Білоруську ти би си змогла тугу купити за 85. Ну, так це ж, не? Ну, якщо ж ти не хочеш, так не йдемо. Ну, я си купим, але... Так я си такі купим. Ну... Ну? А можу вас упередити запитати? Ну? Ну? Але я сам понабрим став у парк. Я покажу, що почули класик. Ага. Що вийшов з криміалу. Це смехла стали. До сніпетні. Нашли би там ці п'ятки, а всі скучили ці кладу Алберту. Ми Богу вже жодного готову знімаємо, я нам карту. Хабію. Ну, не до себе. Ну так, це мені йти. Наскладано. Я сам наточив уповний розговор. Хочеш не подівалися? Але я сам ту глину точив. Слышав це? От так вийшов мій комар з криміналу, так що вийшов хлостат. А, хлостат? Я сам похопив одному комарат, а я сам не похопив. Похопив сам, що він вийшов з криміналу, тому що він мовив так. Не, не він, його комарат. Ну так, він так мовив. Я сам похопив, одному слово кримінал, а то я всіхну. Ну, ну може про те, що сам став, ну, що може далеко. А можна, хто він? Так що, йдемо до Микачі? Ну йо. Купиш, ну маєш там, аби мені купила, я типа приведу. А? Так, але. Ну. Ну а як, ждіть то віж. О, так може до того? Ну можемо до того. Не бо до того, тен є, ті волок, тери є лепші. Ну про те, що там вони не контролювали наші очкування. А тоді, покуд би... Там контролювали. Там не. Ну так у тебе є нома, а у мене не. Ну, так прочко, так то є добрий Микач. Очкування. Може я якось не був там їм. Так, подивимося, якщо мам, то найсик. А, а ти маєш айсик? У каш мій. Я можу свою. Хотіло самі взіти в ташці. Їм і Микач. Сквілий Микач, подивитися. 109 корон. Власне, не тачиш? Альфа, працюємо. Ну, добив мені озаєм, ото вже цей... Можна його нема? Ма. От рекол, я тінь не можу. Он ж ріка, то ж буде яко... Подводне, бо це. Але я би тебе попросив, аби з тим не кожував. Не буду. Ну, я розумію, чому то може вести. Інак би то не награво. Як сквілий Big Mac. Але ти, воле, ви себе подівайте, який котлет. А, то не ні котлет. То є млетий різок. Небо. Ти котлет, так? Не, мені ж писали до коментарю, що то не ні котлет. Є то млетий різок. Не ні котлет? Йо, я тоді писав, що то не ні котлет. То не ні котлет, йо. Як воно тебе ця дядька діває, чиш? Ну, йо. Важня? Єден. Два. Камарад? Гонза. Не, я то був їний. Квілий Микач. Вибілося нам тоді. Ми вам такі допоручуємо навчки від Микач. Поп'ємо теть кока-колу без леду. Допоручуємо вам такі без леду. Є то вигодніші. Мати від сколи, а мінь леду. Засвій до хазівні батареї, але я мам повербанк. А, лайфхак, я не можу так піти. Трошки по фундами. Лайфхак, як можете носити респіратор? Є нам на єдному попругу. Let's go, Назаріус. Назаріус. Таковий Микач. Тоді смисли. Так візьмемо з собою. Даш по до батогу. Візьмемо з собою. Так коли Микач, так випадає.
І з цьому не стане. Завжеш, а чекну. Як уже того, я завжу новічко. Вічко. Он не буде тест. Не буде. Факт не буде. Протоже он... Ну. Так не, по... Як сайті в Толибі. Засе вже... Стоїть там певно. Не тече. Не тече. Тож, в початку я вже тільки так ділам. До туалети заправити. Угу. У вольні це так. Так, я все почекав на тебе тоді, я затім не хці. Окей? Тоді. Теď є 9 годин, наші 40 минут, не буду концевіць. Позиція, так же видите, що Мак кафеїш не працює, у нас і... Правдоподобно працює єн до 9 годин. Так же, видимо, що Назаріус там йде спадки. Co říkaj? Vědem si. Polár. Za peníze? Jo. Vážně? 20 korun? Tak můžeme jít do toalety, do toho nákupního centra. No, já nechci. Nechceš? Je to vedle. Za potřebu. Proč nikdy nechodíme do KFC? A tam není slevové kupony, nejsou. Jsou. Vážně? Tak ty silně chceš na záchod? Ne. No počkám, až dojedeme. Můžeme jít, je to 10 metrů. Nechci. Окей, пак, йдемо до метра. Ну, тоді є сквіла четверть, як в центру Праги. Але тише. Йо. А красніші. Не, як тоді всіх. Не. Я би рекла, що тоді всіх, ну, красніше випадає. Як нахерна длажба, широке улице, ну, а доми. Ну, цілку самі тоді либі, яко. Ну, не такі. Доконале оділене. Доконале, йо. Доконале четверть. Ну, я би хотів тоді бідла. Угу. Жити. So do I. Did you understand? Про наяд бах ніякий малий буде. Теть ті дам раду. Про наяд сі. Протоже про наймоут я то нікому, йо. А ти про наймаш сі. Ніякий малопит, мала кухінь. Жадна кухінь, єдна плюс КК, кухінський холд є ном. Тому це ж яка гарсонка. Ну, гарсонка, йо. Якого мало. Я хав... Студію. Гарсонка, хлап, продовжує. Гарсонка. Тоді, хлапи. Анділ, ти се подівай, не видів сам то минуле. Їдемо вже це 100 метрів треба після плову. Ну, йо. До конце їжцем все унавіл, коли ми йшли нагору. Ну, я не. Унавіл, трошку сам, трошку мені їж болили ноги, а такі трошку сам все розчилив, протоже сам все мислив, що мені там будуть контролювати очковані, тим. А що я все не достану на стендап. Дивилися ті, то... Ну, розгодні самі то либіло. Я вам допоручую такі там, їдь, покут сте русове, а якоже сте в Празе. А покут сте чеше, такі допоручую. Ну, такі допоручую, йо. Я нам вже правдоподобні, вони там будуть пожат втіпковат о вас, йо. А, можна би вам зареєструватися це як коміці? Ну. Ну, як, ну. Можна як у клауні? Чески? Так нам там ніхто не буде розуміти. Як? Що ж ніхто тут буде розуміти? Чески? Тоді працює, стадує і так далі. Я їм буду скоро почувствувати, вони тоді п'ять, шесть плет. Так же тоді може... Тоді може кожен рікати, що коли цього він хоче. А це йо? То здалося мені, що є там нам так виградні руска атмосфера. Ну... Ну йо? А прошу би мені мови чески, де ж тоді вшихні русово? А там українці. Ну, просим тебе. В чеську сам лові єном чески. Ну, кулик. Я загернувся тоді чески. Вубиться десь. 5 небо 9. 5. Тоді діто. На який би розгодні мав екзистувати. Подивитися, як є там тонел. Ну, то знаєш, що би хомніли на їх
Познайомився мені він на один клуб. Калбу. Стендап Калба. Не стої за тоглою у ложіщі, йо. Але. Українського флагу. Йо, в чеську. Але я тугле природу, богужел, не можу награти к собі на інстаграм, йо. Можу. Але я ж буду випадати як бабічка. Ктера награва всіх на цього діла. Я буду випадати як у мене.